Всім привіт! Це проект «Без цензури» на порталі Цензор.нет та я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Нічого особистого, тільки факти. І сьогодні я хочу розповісти, як роблять російську пропаганду в Україні. На прикладі скандалу із 12-річним сиріткою із Волині Максимом Ткачуком. І до чого тут донині не закрите на замок розсотрудничества. Пригадуєте легендарну байку про те, як українські військові розпинали, як Ісусика, маленького хлопчика із сім'ї ополченців ДНР. Взяли ребенка, 3 років, мальчика, маленького, в трусиках футболки, як Ісуса. Так от, вітаю. Блогери Олеся Мета, Толя Ше, плюс інформаційні щупальці Кремля розкрутили в Україні історію про те, як патріоти зацькували волинську сирітку і за пам'ять про дідов воєвалі. Настільки, що дитину уже начебто оголосили державним зрадником, а злих западенців попросили поїхати до Польщі. Часто підводять до того, що краще так сказати, щоб ці западенці від'їхали зі своїми областями куди-небудь там подальше, в Польщу, або куди ще, і не мутили тут воду, тому що все почалося з них. Почалося з них, собственно, якщо ви пам'ятаєте, захвати, як говориться, облсоветів і захвати складів з оружия в 14-му році почалися іменно западенщини. Мова йде про волинського 12-річного хлопчика Максима Ткачука, який з'їздив на маловідомий пісенний конкурс до Лондона з нагоди 75-річчя завершення Другої світової війни. Одягнений у форму радянського зразка, хлопчик заспівав про смуглянку. Я краснею, я гіднею, захотілося вдруг сказати. Коли видання «Волинь.UA» спитало, а що ж це таке, і пролило світло, що гроші на такі конкурси дають розсотрудничество, російське посольство у Лондоні та щотижнева газета росіян «Наші на острові», до роботи підключилися Шарій, Олеся Медведєва та інформаційні канали Пулу ОПЗЖ. Трішки маніпуляцій, і дитина уже є начебто жертвою заборони на вживання російської мови в Україні та ушанування праздника Великої Победи. Я навіть не хочу обсуждати цих не очень здоровых людей, которые нападают на 12-летнего ребенка, который исполнил к 75-летию, а конкурс был этому посвящен, Великой Победы, Великого Подвига, одной из самых любимых песен тех времен и нынешних времен, «Смуглянка». На одному из телеканалов звернулися до усіх українців мугикати під ніс «Смуглянку». А на третьому ресурсі взагалі заговорили, що дитина стала мучеником загравання Зеленського з націоналістами із «Свободи». Використовують цю ситуацію, спеціально травлять малу дитину, ще щось. Для чого це? Звідки ноги ростуть? А чи може миша захистити тигра? По факту, історію маленького нещасного хлопчика пацієнту Україна намагаються повторно прищепити імплантант радянського міфу про 9 травня і єдину побіду. А от використали для цього дитину та місцевого депутата від «Свободи» Олександра Порожика, який просто перепостив статтю від «Волинь.UA» у себе на Фейсбуці. Тепер, власне, про те, що таке саме цей конкурс у Лондоні. Членкиною журі та продюсеркою, яка шукає молоді таланти, є така собі мешканка Одеси Сандра Лісовська. Пані Сандра любить фото із Геннадієм Трухановим і 9 травня. «Волинь.UA» зв'язала її з «Руським міром» саме через фотограмоти, де красувалася назва «Россотрудничество» і «Посольство Російської Федерації». Саме через участь розсотрудничества і стався хайп. Бо ця структура разом із фондом «Руський мір» публічно призначена Владимиром Путіним головними рушіями російської політики м'якої сили у всьому світі. Ще із 2012 року. Бо ж не 12-річна дитина вирішувала, щоб вдягатися в пілотку і форму радянського зв'язка. Бо ж не хлопчик обирав репертуар, який російська пропаганда давно перетворила у побідебесіє. І головне, ніхто не забороняє співати «Смуглянку» в Україні. Питання, як її використовують у воюючій країні, де президенту Путіну головне – заманити до себе на 9 травня Володимира Зеленського. Далі про саму структуру розсотрудничества. Воно продовжує працювати навіть на 7-му році війни із Російською Федерацією у Києві, Одесі та Львові. І продовжує встрягати у скандали. Куди ж дивиться Служба безпеки України? Кому телефонувати з приводу цих чертей? Та
так одеський офіс вербував громадян для підривної діяльності. А у Києві Россотрудничество кілька років поспіль фінансує ходу «Безсмертний марш». Нагадаю, як його очільника Костю Воробйова палку зустрічали 9 травня 2018 року. Що з вами случилось? Не знаю. А почему вы в говне? Идите мыться. От вас воняет русским миром. Тепер усі ці люди використали амбіції та соціальне становище маленького хлопчика Максима Ткачука у своїх пропагандистських цілях, який невдовзі із таким же репертуаром поїде і до Білорусі. До речі, варто сказати, що поки інформаційні канали розганяли істерію про травлю мальчика, депутат Порожек, який першим звернув увагу на цю історію, уже зустрівся з родиною хлопчика і все пройшло гуд. Тобто нема утисків хлопчика, є брехня. Дуже схожа до тієї, яку поширювали в 2014 році. А потім маму, після того, як півтора часа дитина мучився, умер. От це все відбувалося. А потім взяли маму. Однак є поправка. Тоді це був перший канал Російської Федерації, а зараз поширювачі – люди публічних професій із українськими паспортами. Мене звати Марина Данилюк-Ярмолаєва. Це був проект «Без цензури» на порталі Censor.net. Підписуйтесь та шерте. І нічого особистого, тільки факти.